Вітаю вас на сімейному бюджеті. В цьому відео я одразу покрию дві великі теми. Перше, як я відкрив рахунок Freedom Finance Україна і особливості купівлі там акцій через інтернет-трейдинг. Ну і друге, чому я купив акції компанії Kerno. Отже, мовою тенісу я зібрав такий Grand Slam. У мене тепер є рахунок в Dragon Capital, Univer Capital, ICU і тепер ще й Freedom Finance. Та, всіх найбільших брокерів. По самому відкриттю рахунку процедура поки що все ще досить бюрократична. Тобто мені довелось фізично зустрітись з менеджером, дати там свої документи, зробити копії, підписати папери і так далі. Я дуже сподіваюся, що наступного року це все вже зміниться, тому що є вже законодавча процедура віддаленої верифікації, і вам не потрібно буде цього проходити, тому ми це все опускаємо. До великих переваг Freedom Finance відношу те, що там є персональний менеджер, який мені от далі допомагав вже розібратись безпосередньо з тим, як купити. Так, тому що коли я відкрив рахунок, я собі поставив апку Freedom Finance, вона називається TraderNet. Потім з приват за 3 гривні закинув 50 тисяч гривень на рахунок Freedom. І ось там далі були неочевидні речі. Ну, по-перше, сам TraderNet, я не скажу, що це юзер-френдлі програма. Я не уявляю, як там пересічний інвестор може розібратися самостійно. Мені здається, вона надто складною і неочевидною. Навіть по тому, як там сам Kerno було знайти. Це ще той квест. Але за рахунок того, що є персональний менеджер, Роберт, дякую, то все це проходило достатньо там просто і безболісно. Я задавав питання, мені відповідали і так далі. По тарифах ви подивитесь на сайті Freedom, там є кілька тарифних пакетів. Але якщо ми говоримо зараз про українську біржу, та там є поняття через заявки, коли ви заплатите там не менше 200 гривень, не пам'ятаю, але там 0, здається, 2 від суми, ну подивитись на сайті. Або якщо ви самостійно в інтернет-трейдингу купуєте, да, без заявки, от просто зайшли через апку і на українській біржі купили, а це теж працює, та, тоді там буде 0,09% комісії. І на 50 тисяч гривень це, в принципі, невеликі гроші. По самій апці, якщо ви вже стикалися з інтернет-трейдингом, ну все зрозуміло, ставите ордер. Єдине, на українській біржі нема поняття market price. Та, от я поставив, я розумію, візьму по найкращій ціні, які є на ринку. По тому ж Kerno, там була ціна від 390 до 410, там bid і ask, і ви просто ставите там лімітний ордер по ціні, який ви готові купити Kerno. Не факт, що вам цю заявку задовольнять і так далі. Тобто все-таки українська біржа – це поки що не про ліквідні торги, і цілком можливо вам з тою заявкою треба буде там пару днів чекати, поки вам хтось продасть, ну, якщо ви по нормальній ціні хочете купити. Але є й хороші новини. Якщо ви дивились моє попереднє відео про купівлю акцій МХП, до речі, дуже вдала інвестиція, і ціна акцій виросла, і дивіденди я в кінці року отримав. Та? Тому подивіться, якщо ви не дивились. Але якщо ви пам'ятаєте про МХП, то там був дуже суттєвий спред між Лондоном і українською біржею, там порядка 12%. Та? По Kerno такого не було. Тобто акція в Варшаві торгується в районі 58 злотих, в Україні в районі 390 гривень, і немає оцього величезного спреду між ціною в Варшаві і ціною в Україні, що теж приємно, та що теж дозволяє якби вірити, що на українській біржі буде більше можливостей для приватних інвесторів. І по Freedom Finance, здається, все важливе. Я сильно не заглиблююсь там в деталі і не роблю окремий навчальний ролик по їх програмі, тому що, по-перше, є менеджери, по-друге, я дуже сподіваюся, що вона все-таки буде простішою, легшою в користуванні з часом. Ну і по-третє, Freedom Finance і так є багато навчальних матеріалів, роликів, будь ласка, в них це все на сайті, дивіться. Тепер давайте до другої частини нашого відео, чому акції Kerno. Да? Коли я робив ролик по МХП, то ви пам'ятаєте, що я там говорив, що це є частина мого середньострокового портфелю. Це інвестиційний портфель під закупку автомобілів. Точніше, ціль звучить так – регулярне оновлення автомобілів кожні 5 років.
І мені зручно це робити з українськими активами через безнальну гривню, але в той же час, маючи прив'язку все-таки underlying assets, тобто активи, які я купую, до долару, бо імпорт – це імпортні автомобілі, да, вони теж залежать від ціни, від курсу, точніше, долар. Та, і тому все-таки ідея, щоб ці інвестиції, ну, якщо не на 100%, то більшою мірою теж були прив'язані до доларових активів, ну, от МХП і Кернел такими є, тому що це є експортери. Якщо ви не знаєте, хто такий Кернел, то скажу, що це величезний виробник сонячної олії, також вони зернові експортують, вони там в топ-10 по земельному банку в Україні, там високоефективна, прибуткова компанія і так далі. На сімейному бюджеті у нас новий партнер – це онлайн-університет сучасних знань Choice31. Даємо знання, а не контент. Там багато курсів по сучасним професіям. Я вас дуже прошу звернути увагу на курс Google таблиці «Увірений пользователь», тому що Google таблиці зараз потрібні всім – і фінансовим планерам, і маркетологам, і SEO, PPC-спеціалістам. Переходьте по лінку під цим відео, і ви отримаєте $20 бонусу на будь-який з курсів, обов'язково зверніть увагу на Google таблиці. Давайте трошки про фінансовий аналіз, хоча я повторюсь, що якщо ви будете фундаментально аналізувати, вам треба і звіт компанії почитати, і деякі параметри подивитись. Я от користуюсь більше сайтом Simply Wall Street, також є ще Guru Focus, там така відносна оцінка компанії непогана. Але я вам покажу кілька слайдів Simply Wall Street і давайте пройдемося по таким основним моментам, які мені здалися позитивними. По-перше, ви бачите слайд, де є 5 параметрів – Dividend, Value, Future, Past and House. Та? І ви бачите, що Kernel тут добре котується по House, тобто це фінансово здорова компанія, там без якихось надмірних боргових зобов'язань і так далі. Past – вона мала непогані результати. І Value, тобто стосовно ринку, вона є розумно оціненою. Мені прям дуже сподобався показник Price to Earnings, який зараз складає 2.3. Да? Ну, от це, на мою думку, дуже-дуже дешево для такої компанії, яка не є там швидкоростучим технологічним стартапом, яка вже протягом останніх 5 років стабільно нарощує прибутки. Темпи росту цих прибутків були на рівні 22% в рік в середньому. Да? І ви знаєте, думаю, що 21 рік для аграріїв дуже успішний в Україні, тобто це більші прибутки. І якраз Simply Wall Street в ризиках пише, що далі прибутки будуть спадати. Та, але спадати будуть порівняно з базою цього року. Я все-таки бачу, що компанія може розвиватися, тому що 5 років є історії. До речі, цікавий факт, якщо ви подивитесь на інший графік, на динаміку ціни акцій Kernel за останні 5 років, то, можливо, вона вас не порадує, та, тому що 5 років назад це був там діапазон 60-70, і зараз знову там ціна акцій близько 60. В ціні акцій, як ви бачите, заробітку великого немає, точніше, зовсім немає. По дивідендній історії вона теж там змішана, скільки Kernel платить дивіденди, точніше, буде платити дивіденди, важко сказати. І це теж відобразено на цій картинці, та, там по Simply Wall Street. Але інша картинка, подивіться, ще раз наголошую, що прибутки компанії ростуть в цілому швидше, ніж індустрії. Тобто вона росли, точніше, за 5 років на 22%. І те, що говориться там на тому ж Simply Wall Street, я даю вам статтю їхню про ризики компанії, ну те, що темпи росту прибутків будуть знижуватись, проговорили. Високий рівень боргу, є абсолютно нормальне боргове навантаження, там подивитись по показникам, компанія має достатньо активів і там збалансовані там debt-to-equity і так далі. Тобто це вказано як другий ризик борг, ну і третє – нестабільні дивіденди. Два цікавих ще факти. Цього року Kernel викупив свої облігації там на $500 мільйона з процентною ставкою 8,75.
В них, очевидно, теж є можливість чи вільний кеш взяти і здешевити там вартість своїх кредитів, або, можливо, їм просто вже стільки кредитів не потрібно. Ну і другий варіант, точніше, не варіант, а така позитивна новина, те, що вони роблять байбеки. Нагадаю, байбек – це коли компанія, не маючи можливість інвестувати кошти в розширення і не виплачуючи дивіденди, викуповує назад свої акції. Це поширена практика зараз в Америці. Там окрема історія, ми зараз не заглиблюємося, чому байбек, а не дивіденди. Але Кернел цього року оголосив, що на 250 мільйонів доларів вони будуть робити байбеки, і це якраз позитивний фактор теж зростання ціни акцій компанії. Ну, вони вже ці байбеки, власне, почали робити. Найбільшим співвласником Кернел є бізнесмен Андрій Веревський. Позитивні фактори ще. В 2020 році Кернел став лідером ініціативи Sustainable Ukraine і також приєднався до програми Організації Об'єднаних Націй Global Impact. І по сайту Kernel ви навіть побачите, що в них є оцей розділ Sustainability, там як таке сталий бізнес, стале відповідальне сільське господарство. Я трохи більше про це читав, і ESG-рейтинги Кернела дуже суттєво зросли за останні 2 роки. Це теж такий для мене довгостроковий фактор успіху. Ну, по-перше, весь світ стає, там, в тому числі в сільському господарстві, більш відповідальним по тому, як ведеться бізнес. По-друге, для ціни акцій і байбеки, і те, що компанії будуть включати ESG-рейтинги, а це значить, що вона буде попадати потім в ESG-фонди, які дуже-дуже швидко зростають, це теж позитивний фактор росту ціни. Тому по ризикам, ну є ще в інтернеті там 2 історії по тому, що йдуть певні розборки, судові кейси, коли там Кернел десь там купував якусь меншу агрокомпанію і так далі. Ви можете про це почитати. Я не володію деталями цих кейсів, і в принципі те, що є там в інтернеті, це часто ви розумієте, якісь навіть можуть бути піар-війни, тобто це довелось би там судові справи і так далі вивчати. Але я не бачу великої загрози для компанії в цілому від цих розборок. Тому, підсумовуючи ще раз, Price to Earnings 2, сільське господарство, яке я, перебуваючи в Україні, бачу, що це наша передова галузь. Сільське господарство і зерно там, да, чи олія – це продукти. Та, тобто ми можемо сподіватися, що навіть на етапах кризи все одно буде зберігатись сталий попит на ці продукти. Та, це не є якась висока технологія, людство завжди хоче їсти. І тому цей пакет з українських агрокомпаній, на мою думку, він є достатньо стабільним. Ну і те, що Кернел робить великі кроки і демонструє sustainability, отримує хороші рейтинги, да, по ESG, це теж мені сподобалось. Ми все-таки не забуваємо, що коли ми інвестуємо в Україні, в українські агрокомпанії, чи напряму в землю, у нас, ви знаєте, є на каналі цілий плейліст про інвестиції в сільськогосподарську землю, ми несемо воєнний ризик, ми несемо політичний ризик. Тому сказати, що от давайте вкладемо все в українські агрокомпанії, це буде наш пенсійний портфель, чи там все в землю, ну, на мою думку, надто ризиковано. Такий середньостроковий портфель, так, плюс дійсно земля або агрокомпанії могли би бути частинкою і пенсійних накопичень. Я принаймні очікую, що за рахунок того, що і Кернел, і МХП, і кілька там інших компаній вже є на українській біржі, що наші недержавні пенсійні фонди теж почнуть активніше використовувати цей фінінструмент. Тепер, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо вам воно видалось хоч чимось корисним чи цікавим. Запросіть друзів на канал і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю покупку, що ви думаєте про акції компанії Кернел і про саму компанію Кернел.